Щороку напередодні Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав спілка ветеранів війни у Афганістані оперативного командування «Південь» проводить зустріч бойових побратимів. Воїни-інтернаціоналісти, родичі і друзі загиблих військовослужбовців, представники обласної державної адміністрації, Південного оперативного командування «Південь» зібралися біля експозиції, присвяченої афганській війні. Щороку вони збираються саме тут, аби згадати ті страшні події і віддати шану тим, хто не повернувся з війни. Это всегда день, когда мы вспоминаем тех, кто погиб, общаемся между собой. Для нас день этот очень дорогой. Два года назад, в 2014 году, мы провели полностью реконструкцию этого зала. Мы очень рады, что мы сейчас можем показать этот зал совершенно обновленный. И уже в этом новом зале экспонатов стало побольше. Но опять же, здесь, в этом зале, мы продолжаем эту традицию. Мы можем сказать, что это уже стало традицией. Цього разу під час зустрічі присутні переглянули фільм, присвячений загиблим землякам, та стрічку «Лист із Афганістану». Мать читает, на глазах встает туман. Мать не знает, что здесь правда, что обман. Не может оторваться от могильного холма сын в земле, а на ладони орден красная звезда. Воїни-інтернаціоналісти і в наш час взялися за зброю. Але, на жаль, вже на рідній землі. Чимало з них зараз виконують свій військовий обов'язок у зоні проведення АТО. Інші активно проводять військово-патріотичну роботу серед молоді. На завершення заходу у будинку офіцерів представники Південного оперативного командування, облдержадміністрації, спілки ветеранів Афганістану вручили грамоти та нагороди групі військовослужбовців.